От в мене був котик Тремпель, ну, що був, він і зараз є. Його привезли восени ще. У нього під ампутацією були 3 лапи. І якість життя котика з однією працюючою лапою це не про що. Тобто, якщо б ми не змогли врятувати йому лапи, було б питання евтаназії. Так, а що, він буде, як гусениця, що це таке? Він не рухатись не зможе, не їсти нормально, не сісти, Розумію. нічого. Це не та якість життя. Та це взагалі, напевно, не якість. Це взагалі не життя, да. так. І я не знала, чи вийде. Ми почали боротися за його лапи, і я виставила збір тільки в березні, по-моєму, здається. Коли він був вже зібраний, я знала, що лапи врятовані, що цей котик буде жити. От тільки тоді я виставила збір. У мене дуже таке своєобразне мишлення з цього приводу.